Привіт! Інколи необхідно дві фотографії об'єднати в одну. Як це зробити? Давайте будемо робити це зі мною. Наприклад, мені треба об'єднати ось цю фотографію і ще одну. Я відкриваю звичайний Microsoft Office Picture Manager, який є додатком до будь-якого Microsoft, і тисну і змініть рисунок. Ну, по-перше, я можу підстроїти яскравість, колір і так далі. Мені треба обрізати, перш за все. Я обрізаю до потрібних мені розмірів. Приблизно так. Окей. Все. Зберігаю. Так само мені потрібно обробити іншу фотографію. Ось цю. Тому я її теж обріжу. Окей. Із цих двох фотографій я буду робити і зберігаю. І буду робити одну. Фотографії у мене підготовані. Ой, вибачте, я підстрою. Збережу. Так, і цю програму я можу зараз закривати. А далі мені потрібно буде створити презентацію Microsoft PowerPoint. Не буду називати, воно мені не потрібно. І буду створювати мій перший слайд. Якщо мені потрібні надписи, то я щось пишу, але надписи мені не потрібні. Я їх вирізаю, щоб вони мені не заважали. І пишу вставка, малюнок. Де я зберегла свої фотографії? Відкриваю, мені потрібна ось ця фотографія. І одразу можу додати іще одну. Так, в мене є дві фотографії. Ну, наприклад, я оставлю одну сюди, одну сюди. Свої фото, я отримала одну сторінку, одну фотографію. Як її зберегти? Тиснемо файл, вибираємо зберегти як або сохраніть як. Називаємо якось його. І уважно передивіться. Ось тут на другому рядочку не повинно стояти презентація, тому що ви збережете презентацію. Вам потрібно відкрити цей листок і вибрати рисунок в форматі GPAG. Ось, переконайтесь, рисунок в форматі JPEG. Ну і куди вам треба його зберегти. Зберігаємо. Далі вискочить ось таке віконце. Нам всі слайди не потрібні, нам потрібен тільки поточний слайд. Все. Цю презентацію я можу закривати. Ну, хай буде, збережу. І ось він мій малюнок. Можливо, будуть якісь побажання, щоб я показала те, що я вмію ще робити, а вам конче воно необхідно, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь на канал, я думаю, у нас цікаво. Дякую всім за увагу. Бувайте. Підписуйтесь. Кому ти нужна, шифаєрави?